Давай з тобою вивчимо нове слово та навчимося правильно його використовувати в реченнях англійською мовою. Отже, слово, про яке ми поговоримо, це слово «зап'ястя». Перекладається як «hand». Отже, «hand» – «зап'ястя». Якщо ми хочемо сказати «декілька зап'ясть» або «багато зап'ясть», тобто вжити це слово в множині, ми скажемо «hands». Отже, «hand» – одне зап'ястя, «hands» – два зап'ястя. Чим відрізняється? Ми додали звук «с» в кінці – «hands». Тепер давай побудуємо речення. Наприклад, таке речення – це зап'ястя. Як ми скажемо? Ми скажемо так. This is a hand. This is a hand. Це є зап'ястя. This is – це є. A hand – зап'ястя. This is a hand. Наступне речення. Давай скажемо, що це не зап'ястя. Це не є зап'ястя. Як ми скажемо? This is not a hand. This is not. Це не є. A hand – зап'ястя. This is not a hand. Тепер давай навчимося ставити запитання з цим словом. Наприклад, таке. Чи це зап'ястя? Чи є це зап'ястя? Правильно сказати англійською мовою треба так. Is this a hand? Is this a hand? Is this ми перекладемо як чи є це? A hand ми вже знаємо зап'ястя. Is this a hand? Далі продовжуємо. Наступне запитання. Чи можеш ти можеш поворухнути зап'ястям? Чи можеш ти поворухнути зап'ястям? Як нам треба сказати правильно це запитання англійською мовою? Отже, can you move your hand? Can you move your hand? Тепер по частинкам розбираємо. Can you move? Перекладається як чи можеш ти рухати your hand своїм зап'ястям? Can you move your hand? Ти можеш поворухнути своїм зап'ястям? Далі таке речення. Рука в кишені. Тобто рука є в кишені. Англійською мовою правильно треба сказати так. The hand is in the pocket. The hand is in the pocket. Отже, розбираємо. The hand, ми вже знаємо, зап'ястя, is in the pocket, є в кишені. The hand is in the pocket. Ще одне речення таке. Поклади руку на парту. Як нам правильно треба сказати? Поклади руку на парту. Отже, будь уважним. Put your hands on the desk. Put your hands on the desk. Розбираємо. Put your hands. Put – поклади, your hands – руки або зап'ястя. Put your hands on the desk. On the desk – на парту. Отже, повністю речення. Put your hands on the desk. Отже, ми познайомилися з новим словом «зап'ястя» – hand та навчилися правильно його вживати в реченнях англійською мовою.